Один з постулатів буддізму. Нам не потрібні гроші як надлишок, ми віримо лише в рівновагу карми. Яка ж це віра, якщо там побиратися треба? О, мій улюблений грішник. Що мені з тобою робить? Грішен очі, ой, грішен. Причому ще 6 числа минулого місяця. Ти знаєш, скільки в тебе вже набігло? Грабіж, убивство. Какое убивство? Я отака утюжком прижог легонечко так. А це вже проценти накапали. Кожен тиждень прострочення усугубляє твою карму. Ще ж буддісти писали. Чим гірша карма, тим більше грошей треба. Що ж так складно виходить? Мені, щоб від гріхів ізбавитися, потрібно більше людей пресувати, а так ще більше гріхів виходить. Все вірно. Ми ж всі перед ним у великому боргу за те, що він зробив. Отже, виходить, що я не тільки вам, я ще йому должен. Ні, ну там все не так просто. Спочатку треба єпіскопу, потім архімандриту, потім митрополиту, потім патріарху, а потім, може, і до нього дійдеш. Енело ТВ.